Летичівська тергромада на сході Хмельниччини багата на історичні локації. Давню історію має село Новокостянтинів. У 16 столітті ним володів князь Василь Костянтин Острозький. У 1600 році містечко за протекції Олександра Острозького отримало магдебурзьке право. Всі жителі міста позбавлялися податків, вони не платили миту, їм дозволялося мати шинки, яких можна було продавати навіть вино і горілку. Їм можна було мати свої склади солі і можна було сюди приїжджати багатьом купцям. Запроваджувалося 4 ярмарки на рік і базари були в понеділок і в п'ятницю. Наприкінці 17 століття цією територією заволоділи турки. Після спустошення цих земель у Новокостянтинів почали з'їжджатися вихідці з Польщі. На 1900 рік у Новокостянтинові налічувалося 5 тисяч мешканців, більше половини з яких – євреї. У містечку поруч розташовувалися три храми різних конфесій – костел, православна церква та синагога. Після цепнерів містечком володіли живузькі, після живузьких вони продали це володіння Ярошинському. Ярошинський заснував на честь свого сина Антона село Антонівка, яке поряд з тим з Новокостянтиновим. Але Ярошинський продав знову ж таки це володіння кочубеям, і кочубеї вже продали всю землю селянському поземельному банку. Після жовтневого перевороту у Новокостянтинові підірвали гуральню, а вже за радянської влади почали нищити костел. За 9 кілометрів від Новокостянтинова село Свічна. Тут розташована мурована церква Святої Анни, зведена наприкінці 19 століття. Однокупольне приміщення з червоної цегли та чорного граніту має напівколони та дзвіницю. У середині 30-х років 20-го століття комсомольці розграбували і закрили храм. До руйнації долучилися й нацисти. Під час переправи через Південний Буг вони прихопили дерев'яні церковні балки. Після війни церкву частково відремонтували та перетворили на комору для зерна. Однак вже у 70-ті роки колгосп припинив використовувати приміщення. Відтоді храм почав руйнуватися швидкими темпами, проте й досі виглядає велично. Від 2013 року церква має пам'ятково-охоронний статус. До складу Летичівської громади належить і село Кудинка. На його території колись існувало літописне місто Куден, що належало болохівським князям. На західній околиці села в урочищі Вали збереглися залишки стародавнього городища. Воно колись використовувалося для оборони від ворожих вторгнень. Нині можна побачити 5 рядів валів та ровів, які спадають до урвища лівого берега Південного Бугу. Ще одна відома у громаді локація – Кармелюкове крісло. За легендою, саме тут, перед річкою, ховався знаний повстанець Устин Кармелюк. У горі він разом зі спільниками видовбав склеп, де їх не могли знайти. За понад 12 кілометрів від Летичева – село Марківці. Тут у 19 столітті розташовувався маєток графа Олександра Лідерса. Зараз на цьому місці відпочинковий комплекс «Домик в деревні». Від старовинної садиби нині залишилося мало, натомість добре зберігся унікальний винний підвал, де граф, ймовірно, тримав колекційне вино. Побувати у приміщенні можна і нині. Температура тут протягом року однакова – 14 градусів. Відпочити з комфортом гості Летичівської тергромади можуть у будиночках. Один з них на 3 спальні, інший на 2 спальні з лазнею. Є тут також хатинка Гобіта – мініатюрний будиночок на одну спальню.